Вже до підйому на міст утворюється величезна черга. Хтось чекає, хтось оминає через вулицю Воровського чи Білопільський шлях. За словами власника «Жигулів», першими, ймовірно, притерлися один до одного жовта маршрутка і білий «Фольксваген». Переді машина затормозила, передня. Я щодо почав тормозити, таку ж погоді нанесло. І викинув на стрічну полосу. Інший білий «Фольксваген» відтиснув до залізобетонного відбійника старенького «Іжа», ймовірно, щоб уникнути долі червоних «Жигулів». Ви на стрічці? Я їхав. Я їхав за всіми. Війна сплошна. Яка сплошна розвіження не було? Працівники ДАІ, що прибули на місце аварії, почали розвантажувати пробку. Складніше було з тролейбусами, які не могли оминути автівки. Тож пасажирам довелося подорожувати пішки. Ігор Стрільцов, Володимир Спасьонов, АТВ.